Друзі, всім привіт! Всім привіт! Мене зовут Поліна. Вона в мене Рома. Ми сьогодні з Полінкою їдемо кататися на міський каток. Ну так. Да. І це безплатно, якщо хочете, можете з нами. Да, можете з нами, якщо хочете. Місто фінансує це, і навіть ви безкоштовно можете отримати коньки. Да. І можете покататися абсолютно безкоштовно. Ну, там є розміри. Так? Да. Там всі є розміри. Покажемо вам, як Полінка катається. Ну і центр міста покажемо вам Галіфакс. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ми починаємо. Да, ставте лайки і колокольчик. Так, дзвіночок натискайте. Гляньте, які гарні будинки. Це Галіфакс. І ми їдемо на каток. Зима, краса, сніжок і почищена дорога. Коли зима і почищена дорога, що може бути краще? Ми на коньки приїхали. Будемо тут кататися, я і папа. Поль, чого ми не катаємось? Катаємося, тому що сьогодні змагання. Так, друзі, ми приїхали, а тут змагання, і ми можемо покататись тільки через 2 години, коли закінчиться змагання. Тому зараз ми поїдемо в центр міста і на набережну, і погуляємо в Галіфакс, покажемо вам центр. Да? Да. А потім повернемось сюди. Да, ми повернемося сюди. Зараз заїжджаємо в даунтаун, в центр Галіфакса. До речі, ось ви бачите автобус. Це міський автобус, і я вам скажу, що в Галіфаксі з автобусами, ну, мені здається, немає проблем. Вони дуже добре ходять, часто. І я от поки не купив машину, то нормально цілий тиждень користувався автобусами. Дивіться, який гарний даунтаун в Галіфаксі. Ось бачите, нас навіть трохи підрізав автобус. Вони тут дуже добре ходять. І коли ми зможемо запаркувати. Ну і навіть від того дому, де ми живемо, кожні 7-8 хвилин йде автобус. Ми приїхали на набережну і бачите, написано Halifax Ferry Terminal. Звідси йдуть пароми на ту сторону. На ту сторону затоки кожні 15 хвилин. Посмотрите, який красивий океан, там птиці літають. А там акули живуть. Акули? Так. Це Альона, мама Полінки. Моя колишня дружина. Яка мене приютила у себе в домі. Покажи, що ти там їсти. Зайшла в Тім Хортон, взяла якусь булку і каву. Булку, це прецель шоколадний. Прецель. Що таке прецель? Це така, типу, пончик. Вот. Не знаю, на самом деле, я ще не брала. Кофе дуже дешеве. Кава дешева в Тім Хортонс, ребята, але я вам чесно скажу, вона гівняна. Краще брати дабл-дабл, а тоді не буде так. Гівняна. Якщо залити її молоком і цукром, то тоді нормально можна пити. А зараз ми сядемо на цей паром і попливемо на іншу сторону затоки, в Дартмус, це місто на тій стороні затоки. Ми можемо користуватися, пам'ятаєте, вам казав, що нам дали на рік проїзний білет безкоштовний, що в автобусах ми можемо їздити, то це касається теж цих паромів, тобто ми навіть не платимо за ці пароми. До речі, дивіться, на паромі канадський прапор і прапор України теж. Я не знаю, чи чутно мене чи ні, бо працюють двигуни цього парому, але якщо ви бачите, на тій стороні воєнні кораблі стоять, тому що Галіфакс це, окрім того, що це один з головних торгових портів на Атлантичному узбережжі Північної Америки, так тут ще й знаходиться база військово-морських сил Канади. Бачите, як це виглядає? Толпа людей їздить по колу.
і на всіх них безкоштовні коньки. Друзі, отже, ми вистояли 15 хвилин у черзі, дійшли і сказали свої розміри, і нам видали коньки. Будемо зараз кататися. Це ось я. Я думаю, що в Канаді кожна дитина має кататися на коньках. Бо ви знаєте, Канада – це хокей. Як у нас всі дивляться футбол, і діти мріють стати крутими футболістами, то тут всі діти мріють стати крутими хокеїстами. Я так думаю. Чудовий день, чудова неділя. Завтра наступний робочий тиждень, знову на роботу. Пора їхати додому. Треба наготувати собі каші, наготувати собі м'яса на тиждень, тому що після роботи в мене немає сил готувати. Ну і готуватися до наступного робочого тижня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і задавайте питання в коментарях. Якщо вас щось цікавить життя в Канаді специфічне, то задавайте питання, я постараюся знайти для вас відповіді. Все, всім пока! Поліна знайшла снігові завали. Ото весело, оце дитинство, бачите? Полізла там десь в сніг. Все. Знайшла свою берлогу. Поля, до весни. Давай, до весни.